Південний привіт! Готові послухати про диво дивне та чудо чудне? Про місце, де сонце смажить кістки, а вітер носить пістки. Про справжню пустелю, але не там, десь далеко, а тут, поруч, в Україні. Що? Ви ще не чули про неї? А вона справді існує, хоча і не зовсім пустеля. Ми з командою відважних і небайдужих вивчаємо її вже понад 10 років. І вона не перестає нас дивувати. До речі, я щойно звідти. Ми поговоримо про Олештівські піски. Великий масив прирічкових пісків, які за загальною кількістю опадів вважаються напівпустелею. Однак, як кажуть, більше вір своїм очам, ніж чужим речам. Бо опинившись всередині тих пісків, здається, що ти всередині реальної, справжнісінької пустелі. Уявіть! Цей піщаний масив розташований на лівому березі Нижнього Дніпра в Херсонській області і простягається на 158 кілометрів від берегів Чорного моря до міста Каховка на сході. А чого це берег Дніпра лівий, а знаходиться він на правій стороні карти? Як зрозуміти, де який? Якщо стати спиною до джерела і дивитися в сторону русла, то по ліву руку буде лівий берег, по праву руку – правий. Олештівські піски – це найбільша напівпустеля в Європі, яка займає площу приблизно 1612 квадратних кілометрів. А це майже як два Києва вражає. Чи не так? Інші пустелі – Барденас Реаліс в Іспанії чи Блендувська в Польщі – менші за розміром, а Рин-Піски – хоч і більші, але знаходяться в Казахстані, а це вже Азія, а не Європа. До території Олештівських Пісків належать 7 піщаних горбистих арен – Каховська, Козачо-Лагерська, Келегейська, Олештівська, Збур'ївська, Іванівська та Кінбрунська, а також Чалбаська, Виноградівська. Арена, що сформована за 20 кілометрів від долини Дніпра. Отже, площа Олештівських Пісків становить 175 тисяч гектарів. Бачу, втомив вас же цими цифрами, коротше. Дуже-дуже багато. Це ж найбільша пустеля Європи, як-не-як. Чи не найбільша? Чи не пустеля? Так? Стоп, давайте розбиратися. То як з'явилися ці крутезні ландшафти? Існує цікаве припущення, що Олештівські піски утворилися в результаті того, що долиною стародавнього діда нашого Дніпра за льодовикової епохи рухався велетенський масив континентального льоду. Він періодично приходив з півночі по руслу Дніпра і приносив із собою сотні кілометрів ґрунтової маси, що залишалося після танення льодовика. Льодовик, наче той бобер, сформував із цього ґрунту природні дамби, що відмежовували прольодовикові озера від нижньої ділянки русла ріки. В районі сучасної Нової Каховки, що в центрі Херсонської області, швидкість потоку зменшувалася і трильйони тонн піску, змитого з берегів Дніпра, осідали на дно, що утворило масивні піщані арени. Та-дам! Ось вони! Колись давно грецький тревел-блогер Геродот, ну це як Дмитро Комаров, ну як Женя Синельников, як Антон Птушкін, але 2400 років тому, назвав ці місця Гілея, тобто Полісся. У часи Київської Русі ці містини називали Олеща, чи то Олесіс, інакше кажучи, болотистий. Ну тут були ліси, трави, гуляли жарптиці, кентаври. Але це не точно. За легендами, у 17 столітті, коли густа рослинність була заввишки з людину, в Олешках проходив обряд посвяти у характерники. Це такі собі супергерої. Непереможні козаки, які у вогні не горіли і кулі їх не брали. Ну, як месники, тільки крутіші. Найвідомішим із них був отаман Іван Сірко, який місяць міг жити без їжі і без води. А вдалося йому це, бо розумний був та до природи вмів прислухатися.
А вона йому і підказала: «Черпай сили в рослини, люб підволисний!» Хоча дехто каже, що черпає сили у козельця чи козельця. Рослин багато в пустелі, то вже запитаєте самі у сірка. На цьому пригоди козаків не завершились. Згодом тут заснували Олешківську Січ. Невдовзі після того, як військо царської Росії зруйнувало Чортомлицьку Січ. Це було 1711 року. Потім ще декілька разів Січ руйнували, а козаки мандрували з лівого берега на правий берег. І нікуди не зникаючи, бо були вправні, розумні та хитрі. Але як піски вирвались назовні? Куди поділися ліси і трави? Не козаки ж цьому посприяли. Вони були люди розумні і жили в гармонії з природою. Є прихильники космічної теорії, які розповідають про велетенський метеорит, що впав і знищив всю рослинність навкруги. Але все набагато простіше. Ніякі метеорити тут не падали, цьому процесу сприяла людська діяльність. Спочатку у 18 столітті люди масово вирубували дерева для господарської діяльності. Плюс сюди приходить армія Російської імперії та вирубує ліси під корінь. Будують фортеці, паркани, топлять печі та смажать пиріжки. А у 19 столітті тут велося активне тваринництво, а саме вівчарство. Велетенські отари овець сюди пригнали поміщики, в тому числі Фальцфейн, що заснував найбільший біосферний заповідник в Європі – Асканія Нова. Про нього ми розказуємо в іншому відео. Так ось, вівці тут дуже кайфували. Ну а чого б ні? Поруч море, кавуни, цілющі трави. Тварини почали знищувати рослинний покрив. Таким чином, збільшуючи простір для пісків. До того ж, розширення піщаного масиву було підсилене вітровою ерозією. Коротше, південна мудрість. Вівці плюс вітри дорівнює піски. Але потім люди схаменулися і почали протидіяти поширенню пісків. Тоді ж створили лісництво для підтримання лісорозведення. Ну, саджали дерева і кущі. Однак у другій половині 19 століття селянам дали землю, і ліси сильно постраждали від нераціонального використання природних ресурсів. Це знов привело до збільшення площі пісків. Бо, як кажуть, що громада забажає, того і пан не здолає. А громада тоді, знаєте, не сильно розуміла всієї важливості насаджень в цій місцині. Вдруге, люди схаменулись у 20 столітті. Аби зупинити розширення піщаного масиву, почалося активне насадження садів, виноградників та дерев. Люди висаджували сосни, і так з'явився Олешківський ліс. Найбільший штучно насаджений в світі. Для зміцнення піщаних барханів навіть висаджували траву за допомогою гелікоптерів. Таким чином поширення пісків зупинили. Але в наш час люди знов забули важливість лісових насаджень та повернулись до нераціонального використання природних ресурсів. Як і всі пустелі, ця складається з чисельних барханів заввишки до 5 метрів, а окремі сягають і до 20 метрів. А ще вони рухаються завдяки вітрам. Сьогодні кучугура тут, завтра кучугура там. Ландшафт постійно змінюється. Улітку температура піску сягає 75 градусів за Цельсієм. І гарячі потоки знизу, що йдуть від піску, розганяють дощові хмари. Ось чому дощів тут менше, ніж в самому Херсоні, який знаходиться по іншу сторону Дніпра. З великої хмари малий дощ, кажуть люди. Це про Олешківські піски. Тут особливий мікроклімат. Глибоко під пісками розташований прісноводний пласт, велетенське підземне озеро. Так, ви правильно почули, під землею озеро. Воно на глибині 300-400 метрів із дуже смачнющою водою. Проте науковці дослідили, що масштабно добувати та пити звідси воду не можна.
оскільки рівень води знизиться і ліси не зможуть стримувати піски. До речі, якщо згадати, що пісок в пустелі – це старе дно Дніпра, а знизу озеро, то це виходить озеро до гори ногами. З лісами теж не все так просто. Через щільність насаджених дерев і високу температуру влітку тут часто трапляються масштабні пожежі. Гасити полум'я дуже важко, адже воно легко перекидається з одного дерева на інше. Трапляються тут і піщані бурі, під час яких не видно ані неба, ані сонця, ані землі. Усюди пісок. Щоб зберегти природне розмаїття і красу цього місця, у 2010 році тут створили Національний природний парк Олешківські піски. Місце розташування парку відноситься до південно-східної кліматичної області України, яка характеризується переважанням східних і північно-східних вітрів, відносно низькою вологістю повітря, малою хмарністю, незначною кількістю опадів і порівняно великими добовими і річними амплітудами коливання температури повітря. Ці основні ознаки надають клімату території рис, посушливості і континентальності. Це якщо дуже по-розумному і офіційно. Хай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Жива природа пісків багата і своєрідна. На території парку знайдено близько 500 видів рослин, більше 200 видів грибів і лишайників, кілька тисяч видів комах і пауків, близько 300 видів хребетних тварин, земноводних, рептилій, птахів, ссавців тощо. Флора і фауна Національного природного парку Олешківські піски є не тільки різноманітними, вони мають особливу біологічну і природоохоронну цінність. На території парку зустрічається більше сотні рідкісних та зникаючих видів рослин, грибів, лишайників і тварин, включених до Червоної книги України, Європейського червоного списку, Світової червоної книги та Червоного списку Херсонської області. Коротше, будете тут гуляти, нічого не зривайте та дивіться під ноги. А хто ж мешкає у тих розжарених пісках, питаєте ви? Ну, насправді, тваринний світ парку представлений багатьма видами. Наприклад, земноводні. Ропуха зелена, жаба озерна, жаба істівна. Плазуни. Гадюка степова, полос, вужі там всякі, ящерка прутка, черепаха болотняна, савці. Заєць, вовк, лисиця, кабан – деякі з них трапляються тільки в Олештівських пісках. Наприклад, тушканчик емуранчик і сліпак піщаний. Тушканчик емуранчик – це такий собі земляний заєць, або, як кажуть, українське кенгуру. Дуже багатий є світ птахів. У національному парку їх аж більше 100 видів. На території Олештівських пісків можна успішно розвивати майже всі напрямки активного туризму. Екскурсійно-пізнавальний туризм, екстремальний на квадроциклах, походи з палатками, фотосесії, бёрдвотчинг та багато-багато іншого. Приблизно за 70 кілометрів на південь – морське узбережжя. Тому туристи можуть вибратися в пустелю, не втрачаючи при цьому багато часу. Національний природний парк Олешківські піски характеризується розмаїттям природних ландшафтів. Від піщаних ділянок пустельного та напівпустельного типів до водойм. Жодна пустеля не існує без оази. Але в Олешківських пісках замість пальм – сосни та очерет, хоча у нас кажуть на півдні камиш. До найближчого населеного пункту від пустелі приблизно 7 кілометрів. Розташовані ці піски в Херсонській області за 30 кілометрів на схід від обласного центру Херсона. Доїхати сюди можна на автомобілі через Олешки, а потім далі на схід. Їхати бажано на сході сонця – це ж пустеля, там дуже спекотно. Тільки пам'ятайте,
Тут поганий мобільний зв'язок. Тому робимо максимальну кількість крутих фоточок, а в Інстаграм публікуємо на зворотньому шляху, в машині або в автобусі. А ще можна мандрувати дружньою компанією через туристичні фірми, які організовують активні одно- чи дводенні тури. З ними точно не заблукаєте. Підсумовуючи, додам. Олештівські піски – це один із найдивовижніших ландшафтів України з багатою історією, флорою і фауною. Це місце має багато можливостей і особливостей, що відрізняють його від тих територій, які на перший погляд здаються схожими. Багато людей з усієї України та Європи вже встигли відвідати Національний природний парк «Олештівські піски». Тепер і твоя черга. Але знаєш що? Досить дивитися це відео. Збирай речі та дуй в пустелю. Ти вже все про неї знаєш. Пора її побачити.